Зараз з нами на прямому зв'язку Марія Мезенцева, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з Європейським Союзом, голова постійної делегації Верховної Ради у ПАРЄ. Пане Марія, я вас вітаю, слава Україні! Щиро вітаю, героям слава! І ще, напевно, титул можна додати. Представниця округу, на якому вчора росіяни здійснили дуже жорстокі вбивства. Павлове поле якраз належить до Шевченківського району, який я маю честь представляти. Так, це жахливий злочин. Пані Марія, завершився економічний форум в Давосі, ви представляли українську делегацію. І головна тема там була, це от Україна. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від цьогорічного форуму і от яких домовленостей вдалося досягти? Так, дуже дякую за цю можливість. Я сподіваюся, ви бачите прапори поза мною українські. Всі вже роз'їжджаються з українського Давосу. Це невеличка така, ну, невеличке село, я би сказала, в гірській місцевості, яка кожного року збирає лідерів думок, політиків, економістів, неприбуткові організації, великих бізнесів, для того, щоб поговорити про майбутнє нашої планети. І це майбутнє, в центрі його була однозначно Україна, тому я би назвала цей Давос перш за все українським. Досягнення номер один, яким хочеться поділитися, не було більше російського будинку або російського дому. Був український дім і також російський дім, який перетворився в дім злочинів, воєнних злочинів Росії. Це дуже важливо, тому що там транслювалося невеличкий відеоролик, який мав дуже конкретні кадри з нещодавно деокупованих міст, нещодавно тих, які були представлені як факти воєнних злочинів. Там була і Харківщина, там була Київщина, Чернігівщина, Сумщина. В принципі, от вся хронологія війни, і ми бачили, це така скляна будівля, до якої всі могли зайти. Людей було постійно дуже багато. Люди ділилися своїми враженнями. Там український Давос почався з виступів представників місцевого самоврядування. Це був мер Мелітополя, Бучі, голова Київської військової цивільної адміністрації, які розповідали про те, як перебували їхні міста під окупацією, і також Київщина безпосередньо, як відбувалися бої, і що ми потребуємо. Дуже багато депутатів приймало участь на різних рівнях, це були і обговорення, і панельні дискусії. Додатково, що хотілося відзначити, на сніданку українському, який також зібрав дуже велику і поважну публіку, виступив президент Зеленський, частина його виступу була присвячена питанням і відповідям, на яких він дуже чітко наголосив, жодних поступок нашими територіями. Тому що, знаєте, від деяких партнерів ми чуємо от навіть просто такі пропозиції. Чому би вам не закінчити цю війну, віддавши частину території Росії? Ну, це однозначно неможливо. Військова підтримка. Ми чекаємо важке озброєння. Це МЛРС, зброя, яку, ну, наші партнери з США, але також партнери із Німеччини і Франції мають. Ми розуміємо, що те рішення, яке підтвердив Бундестаг, німецький парламент, воно ще не реалізовано до кінця. На щаблі перших питань також була безпека продовольча, безпека аграрного сектору. Україна залишається житницею Європи, і для того, щоб нам деблокувати Чорне море і наші порти, нам потрібно продовжувати діалог з такою державою, як Туреччина, яка, до речі, нещодавно почала блокувати вступ в Фінляндії і Швеції до Північно-Атлантичного альянсу. Ці питання, вони були обговорені. Я вже зараз можу сказати, що деякі бізнеси готові інвестувати. Ми знаємо цих конкретних людей і компаній в зелену, так звану зелену економіку, альтернативну енергетику, а також аграрний сектор. Ми знаємо, що через чіпи, які були встановлені на аграрній техніці, вона перебуває, українська техніка, на жаль, зараз в Чечні. І нам треба її відновлювати. Один з гігантів сектора, він з Австралії запропонував свою допомогу для придбання аграрної техніки і взагалі подальшого безпекового моменту, коли в серпні нам прийдеться зібрати врожай і зберегти його не тільки для України, а й для всієї Європи. Ці інші питання були на порядку денному, а вже як ми відпрацюємо на, ну, отримані контакти, я думаю, буде видно 24-го
червня, коли Європейська Рада, лідери 27 європейських країн ЄС, будуть голосувати за потенційний статус кандидата України до Європейського Союзу. Абсолютно політичне рішення, яке повинно бути підтримане. Зараз я процитувала президентку Європейського парламенту, пані Мацолу, представницю Італії, яка теж перебувала на полях саміту в Давосі. Скажіть, будь ласка, от ви зазначили, що не було російського дому, і це вперше за 30 років. А як коментують це ваші міжнародні колеги відсутність росіян, тим паче, що зараз Росія провокує продовольчу кризу в краї, взагалі в світі? Так, ну я думаю, що тут, знаєте, треба дивитись на фактаж і надії. По-перше, таку кількість стрічок, жовто-блакитних, і наших тризубів, і певних ознак там, навіть в броні деяких політиків, бізнесменів, я не бачила на жодному заході, ну такому масовому. Я думаю, ми це ще побачимо на донорській конференції в Братиславі, яка збиратиме дуже конкретні кошти під дуже конкретні проєкти відновлення України, регіонів, міст, селищ і областей. І це буде відбуватися в Братиславі під патронатом президентки Словаччини за підтримки президента Зеленського і згаданої мною президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляйн. Відсутність росіян була помітна навіть на вулицях, і в українська мова звучала набагато більше, ніж російська, звісно. Ну, підтримка неймовірна. Для нас зараз головне, як каже президент, це зброя, зброя, зброя. Те, що відбулося на Слобожанщині, на Харківщині, ці жахливі обстріли, які були не тільки в центрі міста Харкова, але й на Чугуївщині біля Богодухова, вони означають лише одне. Жодних поступок з української сторони, зі сторони наших партнерів, не повинно відбуватися. Шостий пакет санкцій повинен бути імплементований, проголосований всіма. Його блокує Угорщина. З Угорщиною у нас є деякі так звані потепління у відносинах на урядовій лінії, але на парламентській нам треба це ще допрацьовувати. Так звана група країн, яку ми визначаємо важкою, туди додається зараз, як не дивно, Бельгія і маленький Кіпр. Але нагадаю, дії, які будуть свідками яких історичний момент 24 червня стосовно кандидатства, це повинно бути, на жаль, за регламентом ЄС, не більшість країн, а абсолютно всі 27 повинні сказати так. Тому зараз і керівництво парламенту, спікер парламенту, віце-спікерка, деякі міністри, вони знаходяться в адвокаційному євроінтеграційному турне. Ну, а ми боремося в тому числі на дипломатичному військовому фронті і чекаємо цю важку артилерію, протиракетні, протиповітряні, МЛРС, дальніх вистрілів і додаткове озброєння, без якого Україна не зможе перемогти швидше. А ми всі говоримо тільки про перемогу України. І англійський вираз, яким я теж можу підсумувати цей форум, він звучить наступним чином. Russia will fail, Ukraine will prevail. Росія впаде, а Україна підніметься. Ну, якщо можна так перекласти. Зараз на це сподіваються абсолютно всі українці, я думаю, навіть весь світ. Пані Марія, я дуже вам дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Героям слава. До побачення. Це була Марія Мезенцева, заступниця голови комітету ВР з питань інтеграції України з Європейським Союзом, голова постійної делегації Верховної Ради у ПАРЄ.